Вітаю вас на каналі Folklore Video. Ми далі продовжуємо розглядати кавери, переспіви, пісні Тоса Коінтові «Вечір з Відьмака» і наш пісня «Любистка». Назбиралось в мене в плейлісті аж 94 пісні з цими переспівами, в тому числі і білоруські. Давайте подивимося, які є. Кому цікаво, подивіться українські кавери, тут є відео на каналі. І першим був першою ластівкою в Білорусі була версія від Варта Project, текст під просто під трек офіційний з англомовної версії Відьмака. І якби на цей же текст є два варіанти. Спочатку 12 січня така дівчинка Котя зробила. А потім на каналі Гаворонбай, який займається локалізацією білоруською мовою даного серіалу, з'явилося теж на цей же текст варіант виконання Таші Мурзенштольц. Отож, цей варіант був називався «Ведьмаря Абдариця». І в той же час, десь 19 січня на цей раз, «Тутейна шляхта», це Білоруський державний університет, здається, ансамбль звідти, з Мінська, виконав свою версію. Це було просто запис акустичної версії з не дуже добрим звуком, і через місяць з'явилася студійка. Тож гарна версія, «Відьмару дається талер». Гарний чоловічий вокал, цимбали, духова партія, ударні, гітари, все як ну, майже рок-кавер вийшов. Ось. І далі ще одна версія 24 січня вийшла на Юбелі, Юбел ТВ, яку виконує Лер, чи як правильно сказати. Так само є текст пісні знизу. Гарна версія, гарне виконання, гарний текст, гарна дівчина співає, так що треба переглядів збільшити кількість людочки. Так. І далі ж на тому ж самому Гаворонбай з'явилось вже офіційно, ну якби офіційно від Гаворонбай, вже в епізоді, власне. Власне, виконує Олесь Чумаков. Так що, ось дивимося. Ну, це вже в епізоді йде в перекладі. Усе було не так. Де ж твоя повага? Повага – історія не пишеться. Кинь дука, ведьмару, окрай мой аквітний, окрай мой аквітний. Ну що ж, тут вже брутальний чоловічий вокал під гуслі виконує Олесь Чумаков, текст Серджук Сакалов Воюш.
сам канал Гуслібай. Тут є дві версії. Власне, під так само відеоряд з серіалу, і дана версія під відеоряд з гри «Відьмак 3». Та де як стіпли бард, угожить шлях по свету, Геральту, що з риві, узнік гати спів. Зійшлися білий вовк і д'явол се стяною, Служаков ельфов, котрі знять ванною. Яни прийшли в мене, ось таким чином ті версії білоруські, що я знайшов, бачив. Можливо, є ще, я не знаю, що я зміг знайти на теренах Ютуба, те знайшов. Всі вони мають право на існування і всі вони гарні. Не потрібно шукати там достовірного перекладу з англійської мови і так далі, як на мене. Кожна з цих пісень має право на існування і достойно робота кожного виконавця і автора. А на цьому до побачення. Сподіваюсь, вам це відео приглянулось. Тож ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь. До побачення.